5 жовтня у храмі святого Йоанна Павла ІІ відбулася урочиста подячна меса за 23 роки служіння в Україні отця Григорія Драуса, 12 з яких він служив у Львові настоятелем парафії святого Йоанна Павла ІІ. Водночас це була його прощальна меса у Львові, оскільки отець Григорій отримав нове призначення і готується до служіння в іншому місці. Службу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з отцем Григорієм Драусом, отцем прилатом Яном Нікелем, деканом Львівського деканату, а також із священниками, які численно прибули, аби розділити цей день із отцем Драусом. Архієпископ Мячеслав Мокшицький подякував отцю Григорію за його віддане служіння та готовність нести добру новину у в'язниці та лікарні, за відкритість на потреби не лише парафіян, а й людей нових, особливо за організацію притулку для постраждалих від війни. На пам'ять і в знак вдячності архієпископ подарував отцю Драусу пам'ятну медаль святого Йоанна Павла ІІ і побажав, аби заступництво святого папи супроводжувало отця Драуса у його подальшому душпастерстві. Серед присутніх на прощальній месі були також представники міської влади Львова, які також відзначили душпастерську ревність отця Григорія, яка впливала на формування духовного обличчя Львова. Світу блаженні ті, що на трапезу агнця покликані. Отець Григорій Драус належить до неокатехуменальної дороги і був засновником львівських спільнот. Також був активним в'язничним капеланом. В період піку пандемії коронавірусу активно провідував пацієнтів у лікарнях, підбадьорюючи їх і уділяючи святих таїнств. А з перших днів повномасштабної війни Григорій Драус відчинив двері центру святого Йоанна Павла ІІ і прихистив у парафіяльному домі вимушених переселенців, які знайшли тут не лише дах над головою, але також надію та віру. За 12 років служіння у Львові отець Григорій Драус організував велику кількість екуменічних заходів із представниками різних конфесій та релігій, налагодив дружні та добросусідські стосунки із навколишніми релігійними спільнотами і парафіями, а також був одним із найактивніших душпастирів Львова. Редакція католицького медіа «Скеля» бажає отцю Григорію Драусу всіх дарів Духа Святого у новому місці служіння Церкві Христовій.